Букети, маски та дистанція. Так виглядає урочиста лінійка у 66-й школі Маріуполя. Через пандемію на святі лише 10-й, 11-й класи та першачки, а також учителі та батьки. Деякі матусі та татусі карантинні правила ігнорують. Відкривають свято державним гімном, потім запрошують до шкільної родини першачків. Ті підготували пісні, танці та вірші. Рано вчитись буду, і в снідання здобуду, стану я загінником, славетним винахідником. Сьогодні вперше сяде за парту шестирічна Вероніка. Запевняє, хоче скоріше розпочати заняття. Все так дуже добре ізвучатися. 2 + 2 – 4 + 4. 8 – читати, писати, рисувати. А це учні Маріупольського технічного ліцею. Тут заняття на свіжому повітрі. Дітей розділили на невеликі групи. Ті качелі з'являться на площі Свободи буквально 26 сентября. Приходіть. Фонтан буде параболічний, перший в Україні, найвисокий. Маленькі на вулиці, старші в класах. Так займаються у Маріупольській 36-й школі. У заклад теж заходять у різні години, всі через термосканер. Стрілками вказано на прямок руху, аби не створювався натовп. После третьего урока с 11 до 11.30 дети, вся школа гуляет на улице, это обязательно. Первоклассники спят, есть активности по учебной деятельности, и у нас на базе школы с 4 до 6 вечера работает на сегодняшний момент 8 кружков бесплатно. Міський голова Вадим Боченко наголосив, діти повинні отримувати якісне навчання в комфортних умовах. Для 4000 детей сегодня прозвучал первый звонок не с экрана телевизора, не по скайпу, не по зуму, а прозвучал здесь, в школе. Это крайне важно. Конечно же, очень важно, если не случайно сегодня с нами представители медицины, которые дают оценку вот всему процессу обеспечения безопасности, жизнедеятельности наших детей в школе. Мы уделили особое внимание этому направлению, обеспечили всем необходимым для того, чтобы учебный процесс был и безопасен, и комфортен для наших детей. Додає, нині один навчальний місяць коштує 5 мільйонів гривень. Їх витрачають, аби захистити дітей від коронавірусу. Анна Мальцева, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».